Вітаю вас, дорогі глядачі. На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Немає нічого дивного в тому, що людина, глянувши на небо, може передбачити. Схоже, буде буря. Про це згадав Христос, кажучи, ввечері, ви кажете, буде погода, бо небо червоніє, а вранці сьогодні негода, бо небо похмуре. Розпізнати небесне обличчя ви вмієте, ознак часу ж не можете. Досліджуючи за допомогою спеціальних приладів різні явища в атмосфері, вчені навчилися передбачати погоду. При цьому більшість людей не вважає за потрібне витрачати час на дослідження Святого Письма, яке містить ознаки, що вказують на друге пришестя Христа. І лише небагато з довірою ставляться до ознак, на які вказав Бог, нагадуючи, що наближається до кінця повстання людини проти Творця. Христос перерахував достатньо особливих прикмет, за якими ми можемо судити, що час вже близько і пришестя його біля дверей. Він не бажає застати нас зненацька. Христос дав нам необхідні знання, щоб ми встигли приготуватися до його повернення. Ось послухайте Євангеліє від Луки з 21 розділу, ми читаємо. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським. За 120 років до Великого потопу Бог попереджав людей про майбутню катастрофу. Багато відмовлялися вірити, що таке взагалі може трапитися. Ной повірив Богові і намагався переконати інших, що так і буде. Свою віру він довів тим, що взявся за будівництво величезного корабля. Тільки 8 чоловік подбали про своє спасіння, скориставшись порадами Бога. Христос сказав, що останнє покоління землі буде подібним до покоління Ноя. Яку радість відчули врятовані, що прислухалися до застережень. І який жах пережили ті, кому не вистачило часу підготуватися, тому що звичні турботи і задоволення відволікали їх від неприємних звісток і роздумів. Такий вибір належить зробити кожному з нас. Або ми будемо настільки захопленими справами цього світу, що не встигнемо підготуватися до пришестя, або будемо мудрі і приймемо поради Ісуса Христа, записані в Євангелії. Скоро повернеться наш Господь, тому що Він обіцяв прийти знову. Коли Він прийде, гріх, страждання і горе зникнуть навіки, а з ними і всі невирішені проблеми світу. Настане день щастя, миру і спокою. Звичайно, кожен із нас захоче бути готовим до цієї зустрічі. Чому б нам не почати готуватися до цієї щасливої події вже зараз? Адже для цього нам потрібно мати лише добрий характер, з яким ми могли б бути протягом всієї вічності. Все інше має тільки дочасну земну цінність. Отож, вибір за нами. Давайте молитися про це сьогодні. Наш добрий Небесний Батько, сьогодні разом з нашими глядачами ми приходимо до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам час, можливості жити в такий час, коли, Господи, ми чуємо проповідь Твого Слова, коли ми можемо вільно читати Слово Боже, коли ми можемо дивитися по телебаченню, Господи, проповідь Євангелії. Ми дякуємо Тобі за те, що в цей час, хоча дуже багато спокус, але і дуже багато можливостей. І сьогодні ми розуміємо, що Ти хочеш сказати нам, що час вже надійшов, що так буде дуже недовго, що скоро все зміниться, Господи. І дуже скоро ти повернешся. Ти навчаєш нас, як розпізнавати всі ці ознаки. І, Господи, ми бачимо, що твій прихід вже не за горами. Він ось тут, як ти кажеш, при дверях. Тому сьогодні ми просимо тебе, навчи нас і допоможи нам підготуватися до зустрічі з тобою в той славний день, коли ти прийдеш. Це наша молитва сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, як і завжди, прощаючись з вами, бажаю вам гарного дня. А я нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення!